Кабан чуму несе. В Україну прокралася африканська чума. 30 січня в одному з приватних господарств села Давидо-Микільське, що на Луганщині, знайшли 5 мертвих свиней. У всіх хрюшок був вірус африканської чуми. На території села оголосили карантин, а на території всієї Луганської області ввели надзвичайну ситуацію. Через чому впродовж кількох останніх днів у тваринному могильнику довелося знищити більше сотні поросят. Хоча африканська чума смертельна лише для свиней, люди не на жарт налякані. Збитки, яких може завдати ця хвороба, можуть бути чималими.